Жителі Руської скаржаться на якість робіт, проведених на їх вулиці. Тут ще минулого року розпочали реконструкцію. Все ж роботам немає ні кінця, ні краю. Вулиця повністю перерита. Автівкою сьогодні тут фактично не проїхати, а в дощову погоду навіть пішки важко пройти. Ці роботи почалися ще осінню прошлого року. І у всіх дворах є дітки, є машини, і ми по роботах всі добираємося, і вийти нереально просто з двора, коли піде дощова погода. І тому всі хочемо, щоб якось воно вже в темпі, ніби почалася робота, але щоб воно темп цієї роботи був. Діти перестрибують, ви б бачили, як вони добираються до школи. Коли дощі йдуть, тут отака дуга, це все вода, до копури подійти дітина не може. Це дошки кладемо, і вони так проходять до воріт. Розпочали реконструкцію вулиці із заміни водопровідних труб та проведення каналізації. Все ж, за словами місцевих жителів, мережу проклали неякісно. Я дивився, як вони починали тут трубу прокладувати. По-перше, під трубу має робитися якась основа, подушка, пісок. Вони того нічого не робили. Прийшла зима, воно все їм просіло отак. За словами місцевих, труби мали прокласти по окремих траншеях. Пане Олександр каже, якщо каналізаційна труба вийде з ладу, доведеться демонтовувати і водопровідну. Це все можна було би зробити набагато краще. На нашу думку, на мою думку особисто, якщо виділяється мільйонні кошти на реконструкцію вулиці, необхідно в першу чергу залучати небайдужих людей, які тут проживають, які мають особисту власну думку, які могли якимось чином контролювати не тільки виконання робіт, використання коштів. Мало ймовірно, що хтось буде переробляти. Труби вже в землі, їх підключать до дворогосподарства, далі слід чекати дорожньої техніки, що надійно все це закатає на наступні роки. Хто виконує роботи і скільки на це витратили із міського бюджету, ми вирішили довідатися у фінансового експерта. Ця вулиця передбачена використати для реконструкції понад 5 мільйонів гривень, якщо точно це 5,322. Тендер виграла тернопільська фірма, яка, як і на початку року, ніхто її не бачив. Цю інформацію підтверджують і жителі Руської. Кажуть, роботи тут проводили працівники Мукачівського водоканалу. Як нам відомо, виграла тендер на реконструкцію дороги чи тернопільська, чи Івано-Франківська фірма, не буду знати точно хто. Але підряд на каналізаційні водопровідні роботи проводять не ця фірма, а інші люди. Варто додати, на момент зйомки працівники Мукачівського водоканалу якраз активно проводили роботи. Чому вони? Де представники підрядника, що виграв тендер? Чи, можливо, міське комунальне підприємство «Тернопільська фірма» найняла як субпідрядника? На ці питання майстер водоканалу нам відповісти не зміг. Мукачів водоканал виконує згідно договору підключення частних будинків до построєної діючої мережі каналізаційної. А її будувала? А її будувала підрядна організація. Яка іменно, я не знаю, це питання не до мене. Контролюючим органам варто звернути увагу на питання, хто і як виконує роботи. А поки цим переймаються тільки місцеві жителі, які чекають, коли цей аврал на вулиці Руській закінчиться. Вимагають також поставити на видному місці проєктну документацію на проведення робіт. Влада вимагає, це достовірно відомо, навіть маленький магазинчик будується, значить, інформаційний стенд. Тут ми витрачаємо на дорогу 7 мільйонів гривень і ніякої інформації. Ці люди питають друг друга, як воно буде виглядати після ремонту. Що цікаво, в тендері не прописані терміни виконання робіт. Тобто її можуть ремонтувати ще і місяця, може і рік, і два. А поки місцеві змушені чекати дорожників і сподіватися на те, що роботи виконають на совість.